Святом називають конкурс «Люби і знай свій рідний край» організатори та учасники. Проводиться він традиційно, згідно наказу Департаменту освіти номер 156 від 14 березня 2019 року. Проводимо ми це кожного року. Сюди приїжджають наші самі талановиті діти з цілої області. На місцях проводиться відповідний відбір кращих, хто є в області, в районах, в містечках, в селищах, в селах, зі всіх шкіл. Як бачите, сьогодні по цих автобусах, які приїхали, і скільки приїхали, і як бачите, скільки дітей в залі, це говорить про те, що у нас є дуже багато талановитих дітей. У нас запрошені досить поважне журі, це є задіяний Інститут мистецтв Прикарпатського університету. У нас запрошені і члени журі із Косівського інституту мистецтв. Тобто, я вважаю, що це проводиться на досить високому рівні. І переможці, які сьогодні, сьогодні вони ще не визначаться, але переможці, які будуть, вони будуть приймати участь у всеукраїнському конкурсі. Можу заздалегідь не те, що похвалитися, сказати, що кожного року ми маємо досить потужну таку кількість дітей наших учнів, які є переможцями на всеукраїнських конкурсах. Учасники конкурсу – гуртківці з усієї області, які займаються образотворчим та декоративно-вжитковим мистецтвом. Переможці всеукраїнського конкурсу і їх вчителі будуть нагороджені грошовими преміями і призами. Нам є важливіше, щоб наші діти були зайняті. А саме важливе, щоб ми виявляли обдарованих дітей. Тому що, наприклад, сьогоднішній показник сам за себе скаже, що ці діти, які будуть мати досить великі успіхи, це є майбутні студенти наших вузів творчих. Це є і Інституту мистецтв, і училищ мистецтв, і Вищого художнього училища, в якому ми сьогодні знаходимося. Тобто сьогодні дуже багато нашої професури є тут, які є члени журі і навіть які прийшли подивитися, і вони є зацікавлені, тому що це є майбутні їхні студенти. Попередні роки конкурс проводився в Косові. Цьогоріч перебрався до обласного центру. Нам дуже приємно, що департамент виразив нам таку довіру, і на базі нашого навчального закладу буде проводитися обласний конкурс ужиткового мистецтва. Цей конкурс проводився в Косові завжди, перший рік проводиться в нас. Нашому навчальному закладу то рік назад відбулося 70 років. За це такий довгий період часу ми не міняли ні напрямку, ні професій. І тому, напевне, ми вже досягли того рівня, того віку, такого поважного, що нам довіряють такий обласний конкурс. Це дуже потужний захід, ми дуже раді, що в актовому залі зараз знаходиться дуже багато дітей, і вони різного віку, від маленького до старшого. Це свідчить про те, що наше покоління ще не пропало, що діти цікавляться ремісничими професіями, які дуже насправді потрібні нам, нашій державі, для розвитку держави, для розвитку покоління. Тому що, як ви знаєте, за кордоном ремісничі професії дуже ціняться. І мене дуже тішить те, що в Україні це теж набирає таких гарних, хороших обертів. Різьба по дереву дуже гарно розвивається, дизайнери, художники дуже зараз потрібні, столярка. І тому це таке дуже цікаве і, на мій погляд, як директора, дуже перспективне, тому що там в залі знаходяться наші майбутні вступники. Художні різьблення на теренах нашої області відомі славними іменами. Можливо, колись і ці хлопці зроблять знаними свої села, прізвища і вчителів. Це свято мистецтва художнього різьблення. Ви знаєте, я радий в тому, що маю честь жити і працювати саме на Гуцульщині. Це край, де працюють ті невтомні працювати люди, які пов'язали своє життя з мистецтвом. І воно стало невід'ємною складовою частиною їхнього життя. Це люди, які з розумними руками, бо творити мистецтво можуть тільки ті люди, яких розум, серце, душа, руки, все це воєдино разом і працює в одному напрямку. Я радий, що так доля звела мене з тим, що маю честь працювати в школі і давати ті певні знання дітям, щоб вони жили і в гармонії з природою, щоб вони цінували і творили мистецтво не заради певних матеріальних благ, а все-таки дарувала це людям, оцю часточку, оцей мить, яка подарована була, щоб вона
дарувала людям щастя, любов. Займаюся я цим видом мистецтва вже 4 роки. Планую далі продовжувати цей вид мистецтва, ну, якби поширити його в світі. Мені найбільш подобається різьбити копанички. Це один з основних елементів в цьому виді мистецтва. Слово копаничка походить від слова копанка, якби яма. Є два види копаничок: трьогранні і чотирьогранні. Вид, ну, називається тільки за рахунок грані. Три грані і чотири грані. Три грані зроблюються на три різні сторони, а чотири робляться одним долотом, який називається мечик. Два рази по долотом киянку. Різьба по дереву, ліплення, розпис, вироби з природних матеріалів – заняття, які захоплюють школярів. В гімназії гурток називається «Майстер і майстриня», і ми робимо різних матеріалів. Ну, я займаюся природними матеріалами, з кісточок роблю різні вироби. Це вже не перша картина, яку я робила. Моя композиція називається «Великодній розмах». Звертаюся до батьків, до рідних, до родичів. Вчителі теж приносять в гімназії наші там, з компотів різних і фіолетові кісточки, з тропічних фруктів, абрикоси, жолоді теж ми збираємо. Каміння деколи використовуємо теж, кизил, і навіть з дині є з гарбузу, кавуна, теж різні кісточки. Вироби з глини наближають учнів до кераміки чи скульптури. Художня обробка шкіри не всім до снаги. Тут виживають і стають майстрами найсильніші духом і тілом. Розпис тканин у техніці батик вимагає від учасників конкурсу великої акуратності. Одним з найпоширеніших видів декоративно-вжиткового мистецтва є бісероплетіння.
Прикраси з бісеру набувають особливої популярності в сучасній моді. Це заняття потребує уважності, зосередженості і спокою. Для дітей цей конкурс дає дуже багато. По-перше, діти відчувають свою, що вони потрібні, ну, потрібні суспільству, потрібні школі, і вони роблять їхні хобі, можна сказати, або їхнє захоплення потрібне для нас, для України, для школи. І того діти дуже, дуже багато дітей з радістю займаються бісероплетінням. І хочу сказати, що бісероплетіння сьогодні в нас дітей є саме більше на цьому конкурсі. 56 учнів зі цієї області. Це говорить про те, що діти дуже подобаються бісероплетіння і дуже багато талановитих дітей. Ви могли побачити, що вироби дуже достойні. І я би сказала, навіть такі є професійні діти є, що вони працюють вже як дорослі. Це їм дає, по-перше, діти, займаючись бісероплетінням, вони розвивають свою моторику. Це дає дітям розвиток моторики, це є, вони краще думають, краще рахують. Це є так само, тут постійно йде відрахунок, і діти допомогою бісероплетіння, я би сказала, що навіть їм це допомагає в навчанні, того, що вони, це їхні зосереджує їх, вони мають, ну, своє бачення, свій рахунок, і вони мають уяву простору. Я займаюся бісероплетінням з 3 років. Цим займалась моя тітка, мій тато, я перехопила це від них. А саме, щоб вивчати техніки на станку та силянки, там, дробинки, то я прийшла 2 роки тому до Ніни Миколаївни на гурток «Гердан». Це задоволення для мене, і воно заспокоює мене, якщо там якийсь був напружений день. Це розслабляє, мені це подобається дуже сильно. Я буду займатися цим надалі, тому що людям це подобається, вони купують, отримують від цього також задоволення. Гачкування, ткацтво, вишивка, вироби з фетру, плетіння з газетного паперу – усе це до снаги прикарпатським школярам. Не може не тішити така велика кількість учасників обласного конкурсу «Люби і знай свій рідний край». Споглядаючи на цих дітей, хочеться вірити, що джерело духовності і народного мистецтва українського народу не зміліє ніколи.